Это что такое? Это наш Черноморский флот выбивается. Судя по всему, мы потеряли еще один корабль Черноморского флота. Это ракетный катер «Ивановец». Носитель четырех крылатых ракет «Москит» нашей гордости. И кадры поражения нашего катера безэкипажными этими рыбокатерами я показывать не буду, не стану делать рекламу Главному управлению разведки Украины. Вот хотя стоит поучиться, они показывают места ударов, в отличие от Коношенкова. Каким образом рыбокатера Ашесли, они явно, так сказать, со стороны Очакова, могли преодолеть вот это вот узкое бутылочное горлышко? Ведь там можно было выставить сети, боновые заграждения. Но даже так вот, если абстрагироваться от «Ивановца», крейсер «Москва», одна подводная лодка, три больших десантных корабля, просто набор легких сил, помните, вокруг при действиях вокруг «Змеиной», которые были поражены беспилотниками бандеровцев, а не слишком ли много? Вот, честно говоря, я бы на месте Верховного командования, или там главнокомандующий поинтересовался, а что вообще происходит на Черноморском флоте? Это что такое? Вот, знаете, смотрю на это, и мне хочется быть Берией. Факт то, что наш Черноморский флот выбивается, элементарно выбивается. Где охрана водного ОВР, охрана водного района? Где, собственно говоря, действия по пресечению действий этих рыбокатеров и вообще їх організаторів і прочее, прочее. Ну, одразу розпочнемо із ставки Верховного Головнокомандувача. Сьогодні вона мала вже розпочатися о 18, якщо не помиляюся. Ну, принаймні, немає поки що інформації, але вона була призначена на сьогодні на вечір. Знову ж таки, можливо, ми даремно думаємо, що там зараз буде відставка чи ще якісь речі. На твою думку, Сергій, які питання воєнні можуть бути винесені на ставку? Це перше. Ну і друге, звичайно, по Головнокомандувачу Збройних сил України. Ну, дійсно, коли ми говоримо про ставку, то зазвичай там обговорюється питання, пов'язане з ходом бойових дій. Це регулярний захід, де збираються представники всіх силових відомств Ради нацбезпеки і оборони. І зазвичай Зеленський за підсумками цього заходу розповідає, що було, які рішення були ухвалені. Але зараз оця ставка, вона викликає таке певне очікування і певне напруження, тому що впродовж тижня от блукала вся ця інформація, пов'язана з тим, що Верховний Головнокомандувач готує відставку якраз Валерія Залужного. Було низка публікацій закордонних СМІ, там і CNN, і інші видання говорили про те, що така відставка відбудеться, і якраз сьогодні, ймовірно, очікується, що так воно може і бути. Зокрема, там Юрій Бутусов написав буквально за годину до цього, що президент хоче ухвалити таке комплексне рішення, коли буде забезпечено зміну низки військових керівників. Зокрема, там, окрім Залужного, буде забезпечено там заміну і там низки командирів бригад, яких пропонують на вищі посади, буде таке комплексне рішення, яке має таким чином, ну, якимось чином легітимізувати загалом рішення по відставці Залужного. Я думаю, що насправді питання, чому повинна бути відставка Залужного, воно, чесно кажучи, відповіді немає. Тому що з точки зору ситуації на лінії фронту, тих зусиль і тих планових дій, які реалізує на сьогодні Головнокомандувач, все цілком логічно в тих умовах, в тих обмеженнях, які сьогодні існують. І, власне, дійсно, тут на перший план тоді виходять ризики, пов'язані з політичними обставинами такого зміщення, що насправді, ну, в умовах бойових дій не виглядає доречним. Так само, як, до речі, і навіть під підвищення низки командирів бригад. Якщо зараз це буде відбуватися, то значна, де кожен командир певний час, ну, вживається в ситуацію, має там певну систему взаємодії. І якщо зараз багатьох командирів бригад замінити, то це само створить ризики з управлінням, так само свого часу було з тими ж ТЦК чи військкоматами, коли замінили всіх керівників, і ми бачили ситуацію з провалом з мобілізацією. Звісно, там є питання корупції, інше, але масова заміна, вона завжди спричиняє ризики управління і в будь-якому разі провали в керівництві на тих чи інших ділянках. Ну, абсолютно зараз не час робити необдуманих кроків, все має бути прораховано, і чи дійсно
ці зміни дадуть кращий результат, прогнозовано кращий результат, ніж те, що є зараз. Якщо прогнозовано кращого результату не буде, тоді треба 100 разів подумати, чи потрібні ці зміни. Так? Ну, от, ну і, власне, по статті колонка Валерія Залужного в CNN, мені дуже цікаво знати твою думку. Для мене дуже важливим було почути від генерала його розуміння перемоги. Його розуміння перемоги полягає в тому, що це ситуація, за якою Росія, ну я так своїм словом трохи передаю, відмовиться від подальшої агресії. Тобто він не каже про розгром Росії, про розпад Росії, про те, що ми дійдемо до Владивостока. Ну, тобто людина реально каже про речі, з огляду на ту силу, яку сьогодні, скажу, не за сьогодні, має Росія, і за цих умов, за її мобілізаційного потенціалу, ресурсів і всього іншого, Залужний каже дуже просто. Аби Росія відмовилася далі воювати в Україні. По-моєму, дуже чітке бачення і цілком реалістичне, що найголовніше. Так, але думаю, що насправді висновок правильний, але стаття є складною. Тому що фактично вона, скоріше, розрахована на фахівців, які розуміють певний бекграунд тих змін, які відбуваються в використанні і застосуванні збройних сил чи армій за весь цей період. Насправді, стаття має назву там «Дизайн війни, який змінюється». І це, власне, є продовженням, логічне продовження отієї попередньої статті в «The Economist», де Залужний казав про те, що треба уникнути позиційної війни, і для цього треба створити певний порох. Так от, умовно кажучи, зараз йдеться про те, що таке враження, що розуміння, який порох уже є, і як його використовувати. І тут якраз, не знаю, чи звернули ви увагу на те, що багато разів в статті використовується слово «ефекти». Та? Тобто, це означає те, що фактично, оця концепція, яка пропонується в цій статті, вона суттєво відрізняється від тієї моделі бойових дій, яка зараз йдеться. Йдеться, тому що зазвичай є війна на знищення і війна на виснаження. От зараз ми опинилися в форматі війни на виснаження, де все міряється кількістю боєприпасів, зброї, танчиків і таке інше, що фактично переводиться в формат бойових дій лише в кількісні показники. А коли ми говоримо про те, що ми маємо досягнути певних ефектів, то значення має не кількість, а результат. От зараз ефектів ми досягли, коли, не маючи, мовно кажучи, флоту, ми забезпечили витіснення росіян з Чорноморського флоту, забезпечили існування транспортного коридору за рахунок того, що ми використали рішення, які при наявності російської переваги загалом в військових кораблях ми забезпечили власну стратегію нестандартними діями зі ставкою на болючі точки противника, це їхня страх перед знищенням кораблів, і несподіваними способами за рахунок використання дронів. Так що, в будь-якому разі, оце досягнення ефектів, це те, що якраз про що говорить і Залужний. І він говорить про те, що впродовж 5 місяців ми можемо забезпечити при наявності певних сил і засобів, якраз зі ставкою на різні роботизовані системи, забезпечити досягнення нових ефектів, забезпечити зміну структури збройних сил, підготувати нові моделі ведення бойових дій і ці моделі адаптувати в формат бойових дій. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.